Смертельна ДТП трапилась вихідними на Мукачевщині. В зіткненні двох «Фольксвагенів» жінка-водій в реанімації, її чоловік та водій іншого авто загинули. ДТП трапилася між селами Іванівці та Кільчаново. В одному з автомобілів перебувало двоє осіб – 20-річна жінка-водій та її 26-річний чоловік – мешканці села Водиця Рахівського району. За кермом іншого «Фольксвагену» був 39-річний мукачевець. Внаслідок отриманих травм пасажир Volkswagen Passat B6 та водій Volkswagen Passat B7 померли на місці події. Жінка-водій була госпіталізована до реанімаційного відділення лікарні. Усі причини та обставини дорожньо-транспортної пригоди працівники поліції з'ясують в ході слідства, розпочатого за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілих. Розслідування у цій справі триває.